чому ти тут сидиш? Новий рік вже закінчився. Доброго дня! До вашої уваги черговий випуск новин. Володимирецького районного колегіуму. З вами Плоховський Богдан. Та Гуд Дарина. Напередодні нового року учні 9-11 класів колегіуму, які є учасниками молодіжно-освітнього проєкту «Ядерна школа», взяли участь у другому модулі. Під час навчання учні мали змогу впродовж цілого дня побувати на об'єктах Рівненської атомної електростанції. Зокрема, в навчально-тренувальному центрі, центральному посту автоматизованої системи радіаційного стану, станції очищення додаткової води та хімічному цеху Рівненської атомної електростанції. Вифлеємський вогонь миру за допомогою світового скаутингу об'єднує мільйони людей по всьому світу навколо ясла новонародженого Спасителя нашого Ісуса Христа. Це світло з міста Вифлеєм, з храму Різдва Христового. З рук у руки скаутів домандрувало до пластунів Володимирецького колегіуму Національної скаутської організації України «Пласт». 30 грудня діти передали вифлеємський вогонь миру своїм вчителям, друзям, відвідали дитячу лікарню. Кожен з нас понесе цей вогонь у свої домівки. Нехай це світло засвітиться в серцях кожного і дарує справжній мир і радість на всі різдвяні свята. Новорічні та різдвяні свята – це найвеселіший час для малюків, адже він сповнений чудесами, приємними сюрпризами та смачними подарунками. 26 грудня вихованці дошкільних груп «Вулик» святкували зустріч нового року. Діти разом з Дідом Морозом, Снігуронькою та казковими героями водили хороводи, танцювали, співали. Лунав веселий дитячий сміх, музика та привітання з Новим роком. Радісний та святковий настрій не покидав усіх присутніх упродовж усього свята. Для наших маленьких вихованців цей день став справжнім неповторним дивом. А дорослі пораділи тим іскоркам щастя, які спалахували в дитячих очах. А зараз до вашої уваги невеличкий дайджест новорічних казок учнів 11 класів. Це миру 4, Володимирецький районний колегіум. Я туди потрапив. Так, а ти хто? Я кур'єр нової пошти. Нова пошта, доставка майбутнього. Якби ви не заказали якусь фігню перед Новим роком, мені б не треба було зараз розносити посилки. Міг би вже в лімоні відмічати. Менше слів, люди хочуть шоу! Мама, то не я, то все вони. Дівчата, ви собі просто не уявляєте, мені таке приснилося. Приснилося, що Людмила Анатольовна перефарбувалася в блондин. Кажете, що в 11 класі треба багато готуватись, аби гарно скласти ЗНО? Мені, в принципі, тут ще недовго залишилось. Знаєте, чого? Чого? Я виходжу заміж! Народ, це листі долі й Насті. Дорогі однокласники, жале мусимо вам всіх повідомити, що в зв'язку з неймовірним навантаженням на роботі та частими відмовами учнів вчити домашні завдання, Людмила Виходівна, а точніше її терпіння, сягнула апогею, що спричинило жахливе бажання підняти нашу школу у повітря. Дідок, а ти що тут робиш? Тобі вже скоро їхати. Куди їхати? Я ще товар забрав. Жди. Опа, я походу товар. Опа, а, ні, є. Чотко.
скажіть, а скільки вас стоїть найдешевший шоколад? Давайте. Це вам? Ти маєш. То промийте йому вже два кілька для лучшого кроку обращення. Чуєш, мала, може поставити схеми, це саме. Я вам подарочки винес під очі. Які такі лічні вещі? Завжди. Ну що, колеги, дякую, що зібралися у моїй оселі. Вітаю вас наступаючим новим роком. Цей рік видався для нас дуже тяжким, але попереду усе тільки не краще. Так, ще один рік пройшов, а я так і не навчила 12-й день носити піджаки. Зате я навчив їх носити юбки. Так, братці, дістала подвійні листочки і записала новорічні бажання. Зараз принесу. Анатолій Федорович, ти бережетиме себе. Все здоров'я на цю школу відпочаєш. Якщо чесно, я вже давно подумав йти у відставку. Далі тобі прийдеться йти без мене. Але якщо взяти так подумати, то не факт, що мене туди не приведуть. Так, Анатолій Федорович? От чесне слово. Всіх там ялинка, казочки, всі ходять на репетиції. А ми що? Правильно, ми окопи купаємо, листячку загрібаємо, травичку щіпаємо. От що завжди ми? Понімаєте? На зарядку ми. Телефони поставати ми. Десь виступити теж ми. Знаєте, як це все надоїло? Пойду! Ти взагалі куди? Та ну, тут сильно важко, да? Братан, я тобі кажу, так голова болить, просто. Ай, не кажи, я просто вмираю. Так натанцювались, ще так ніколи не танцював. Ти слухай, що мені снилося? Коротше, йду я, да, і знаходжу отаку головку сиру. Серйозно? Так.
Да, беру її, да. Вона так на мене глянула і каже: «Синок, ти куди попав?» Та я поняв, зразу взяти була. На цьому у нас все. Більше новин на нашому сайті. Дякуємо, що були з нами. До побачення.